З ім'ям Аллаха Всемилостивого та Милостивого. Безчинство російської влади щодо кримсько-татарського народу, віруючих Криму, переходить усі межі розумного у свідомості людини 21 століття. Але очевидно, що насильство, катування, вбивства – це методи тиранів усіх часів. Не те, що складно, а неможливо передати словами те, що зазнав Наріман Аметов. Його вивозять за сотню кілометрів з власного будинку, в глибокий підвал з мішком на голові, не даючи вчасно зробити намаз, принижуючи і ображаючи. У цей час у будинку, де залишаються дружина та маленькі діти, силовики перевертають все догори дном. У підвалі за відмову свідчити на апараті поліграф та прохання викликати адвоката, до його голови підключають дроти та дають розряди такої сили, що сильний, міцний чоловік перетворюється на напівживе м'ясо, кров'ю якого записується все, що диктує кат. У цьому контексті мимоволі згадується історія Аммара ібн Ясіра, радіаллаху анху, який у тортурах вимовив слова невіри і щодо якого був неспосланий 106-й аят 16-ї сури. Адже Наріман у своїй публічній заяві підкреслив, що кати припустилося помилки, відпустивши його і розраховуючи, що він мовчатиме. «Краще б вони мене вбили», – сказав він. І в цьому контексті ти не просто усвідомлюєш, а глибоко відчуваєш ті біль та страждання, які переносили перші віруючі в мекканський період за свою тверду віру за правду та істину. Такою виявилася мати Аммара Сумея, яка впала смертю свідка за віру, тобто шахіда. Я переконаний, Наріман не перший і не останній, хто зазнав і, на жаль, зазнає подібних тортур у Криму. Але він перший, хто публічно заявив про це, перебуваючи на території окупованого Криму. Наріман Аметов своєю заявою оголив меч слова у боротьбі із сучасним тираном російської окупаційної влади в Криму. По суті, він відкрив новий етап боротьби. І це справжня боротьба за правду, істину, віру. Резолюції та глибоке занепокоєння від ООН та ОБСЄ, на жаль, залишаються малоефективними. Це не просто тривожний дзвіночок, що міжнародне співтовариство запізнилося з відправкою моніторингової місії до Криму, а ядерна бомба, яка свідчить про це. У цій заяві я звертаюся до всіх глав релігійних організацій в Україні. І в першу чергу мусульманських. Особливо з огляду на потенційну загрозу вторгнення російських військ в Україну. Не можна про це мовчати. У будь-якому злі є благо. Це напруження сьогодні очистить серця, згуртує ряди, виявить ліцемерів та зрадників. І це провісник перемоги по волі Всевишнього. І я переконаний у цьому. Наша боротьба триває.